Формадол – таблетки від головного болю. Другий сніданок у розпалі. Доброго ранку. І ви знаєте, друзі, в Іспанії трапилася нещодавно така подія, яка, можливо, відгукнеться і на українцях, особливо тих, хто має або хоче завести домашніх тварин. В Іспанії посилили зоозакон. Відтепер там не можна завести собаку, кота або будь-яку живність без спеціального дозволу. А для того, щоб отримати дозвіл, треба пройти курси навчання. І чи є щось подібне в Україні? Як це зробити? Розбиратимемося будемо прямо зараз. І у нас в гостях наш постійний експерт, кінолог Владислав Плахтій. І не один, а з, можна сказати, співведучою сніданку з 1+1. Іринкою. Іринка Овчаречка. Доброго ранку. Доброго ранку. Привіт. Так, можна? Вона вже як принюхуємося. Але, ви знаєте, ми вже трошки сьогодні поговорили з Костею тут за кадром і анонсували, що це фактично революційний закон, який запровадили в Іспанії щодо поводження з домашніми тваринами, і стосується він тих, хто хоче їх завести. Ми розібралися в європейському досвіді, чи працює він в Україні. Давайте спочатку подивимося сюжет, а потім поговоримо. Спочатку навчання, а потім омрія на зустріч із чотирилапим. В Іспанії посилили зоозахисний закон. Майбутні власники собак мають бути готові до спільного життя з вихованцем. Знати все від характеристики породи до особливостей догляду та харчування. Та не залишати собаку наодинці понад 24 години. Також чотирилапі мають бути застраховані. За це власнику доведеться викласти від 20 до 100 євро. А от власники котів зобов'язують стерилізувати їх до 6 місяців. В іншому випадку господар має реєструвати всіх новонароджених кошенят в його оселі у спеціальному реєстрі. Інакше йому загрожує штраф до 10 тисяч євро. Загалом у Європі, США, Канаді та Японії не можна купити тварину на ринку або з рук. Майбутнього вихованця обирають у спеціальних притулках або в офіційних розплідниках. Тільки ці установи мають ліцензію. А от якщо такого дозволу немає, продавцю доведеться сплатити штраф. Наприклад, у Франції ця сума складає 800 євро. Після угоди з продавцем нового члена родини треба зареєструвати. У спеціальному документі зазначають ім'я тварини, нотатки ветеринара, дані про вакцинацію, а також ім'я власника. Якщо документа немає, буде штраф від 100 до 3 тисяч доларів у США та від 100 до 5 тисяч євро у Європі. В Україні правила щодо домашніх тварин не такі жорсткі. Так, жорстоке поводження з твариною отримало статус кримінального правопорушення тільки 2 роки тому. А от реєстрація тварин обов'язкова. За це можна отримати штраф і адміністративку. Не так давно уряд затвердив перелік порід собак, які вважаються небезпечними. Під час вигулу псів цих порід необхідно мати намордник та повід. Крім того, в Україні не можна залишати домашнього улюбленця прив'язаним без нагляду в громадських місцях або в закритому салоні автомобіля. Ну що, Владе, підтримуєш те, що зробили іспанці? І Іра. Чи це занадто? На 200% підтримую. От, і це, ну, такий позитивний досвід, який, в принципі, я вважаю, що поступово, або там менш повільним, скажімо, темпом, але йде в Україну, тому що частково в нас ці моменти теж є. Ну, частково. Ми лише зобов'язані зареєструвати тварину, ну, і, в принципі, на цьому зупиняємося, і щеплення робити вчасно. Не зовсім так. До тебе часто звертаються. Розкажіть, от до вас, мабуть, часто звертаються, щоб вас навчили, підготували до появи тварини, мабуть, вдома. Так, є така штука, і це дуже складні консультації через те, що, знаєте, ну, такий мій внутрішній більш, іноді приходиться розбивати людям рожеві окуляри, бо в них є певні погляди. Ну, люди не готові були, наприклад, до собаки, і коли ти їм поясниш, от, як правило, люди звертаються тоді до мене, коли от вони знають конкретно цуценя, от ми вже домовились, ми там умовно заплатили кошти, і от там через 3 дні ми забираємо собачку, як підготувати дім.
І дуже часто буває ситуація, коли ти починаєш говорити, і от я бачу по людям, що вони типу ну не розраховували, що стільки складнощів буде, що стільки нюансів. І от коли вони починають наразі, у нас там нові член сім'ї, а потім вони так, ну це зазвичай онлайн-консультація, і вони так сидять вже дивляться, і ні, ще ніхто не передумав. Але дійсно людям потрібно дізнатися більше інформації. От дивись, ти кажеш, що вони інколи люди купують усвідомлено, але не усвідомлюють ту відповідальність, яка знає, що це і щеплення, догляд, спеціальний корм, там грумінг і все таке інше. А коли тварину дарують, наприклад, мені подарували цуцика, може я його і не хотіла. Да, але вже даруєте, ти типу, ну не ставишся до цього так серйозно. Тобто це як іграшка. Як взагалі твоє відношення до цього, коли дарують? Ну якщо вважати юридично, то враховуючи новий законопроект, закон, який прийняли, то дарувати тварин в принципі не можна як нагороду, премію там. І тому подібне. Тобто це от. Порушення закону? Так. Ну, дарувати. От. Я просто, чесно кажучи, я не юрист, я не можу сказати, якщо це там, наприклад, хлопець дівчині дарує собаку, вони разом живуть, або чоловік дружина. Типу. Да, тут я не можу сказати, тому що тут така історія. От. Але в цілому, дійсно, те, що ви говорите, на жаль, такі сценарії трапляються, і людям часто приходиться виходити із ситуації. Мені здається, знаєш, ти почав розповідати, і Іринка прямо аж засумувала на цьому чомусь. Чомусь їй сумно стало, такий погляд. А я теж згадую своє батьківство, і в мене є такий гріх, не гріх, але мені трішечки сумно від цього, що діти, коли були маленькі, вони постійно просили у нас з мамою, купіть нам собачку, котика і так далі. От все закінчилося тим, що все ж таки ми знайшли консенсус, ми купили морську свинку. При умові, що вони будуть за нею доглядати, прибирати все. І скільки жила ця свинка, цим займався фактично я і дружина. Вони до цього ну мали стосунок постільки-поскільки. Що робити з такими дитячими проханнями? Ідеальний лайфхак, який зайде глядачам. Майже в кожному місці є комунальний притулок. І майже в кожному з них є години вигулу. Наприклад, в Києві, де в притулок, де я працюю на ВДНХ, там години вигулу з 9 до 11, з 3 до 5. Кожна бажає, ну людина, яка хоче, може приїхати, там є певні інструкції, є певний персонал, який підскаже. В середу-п'ятницю я там знаходжусь, я можу їх проінструктувати. І видаємо песиків, які готові комунікувати з людьми, щоб люди їх соціалізували. Будь ласка, приходьте з дітьми. Єдиний важливий момент. До 16 років дитина може лише триматись за повідочок, коли його тримає доросла людина. З 16 до 18 під наглядом батьків самостійно тримати і самостійно вигуляти з 18. Тому хай приходять, пробують. Тобто це один із кроків, як дитину підготувати до більш серйозного кроку. А ще якісь є поради? Поради в цілому важко переконати. Для дітей саме. Так, я розумію. В цілому важко переконати, тому що, якщо знаєте, якщо хочу, то вже хочу, бо в мене там в друга подружки, там в однокласника є собака, їм класно і вони хочуть. Діти, вони ж не зможуть зрозуміти весь процес, який є. І мені дуже цікаво, знаєте, такий хейтерський жарт, да? Коли батьки заводять собачку, дуже часто люди розраховують, що там от конкретно дитина буде займатись. Порада. Не розраховуйте. Ну дивись, але ж можна їм сказати, що собака, діти ж, мабуть, коли думають, що їм його там куплять, що буде тільки гратися. Але ж треба привчати, як розповідати, що вона може і хворіти, вона може бути не в гуморі, вона може псувати речі, що її треба вигулювати зрання, її треба ввечері вигулювати, приділяти їй час, виховувати її. Можливо, такі розмови також допоможуть. І зупинять, якщо дитина не готова. Чи не працює? Знаєте, я хочу сказати, що я працюю достатньо з великою кількістю людей, і я не впевнений, що іноді це і з дорослими відбуває. Ну, допомагає. Ну, от така ситуація. Ну, спробуйте, хай прийдуть, подивляться. Насправді там собаки трошки складніші, і коли дитина бачить, що, наприклад, вона хоче погладити собака, собака хоче погуляти, то тут вже йде такий типу розріз очікувань і реальності. А якщо вже в родині є тварина, от кота Степана показували нещодавно, був один, а тепер через війну, через це, коротше, в нього подруга з'явилася. І у них все склалося, там любов. А якщо ні, якщо тварини не сприймають одну одну, що робити? Звертатися до спеціаліста і налагоджувати зв'язки. Навіть ну, я як кінолог, да, який займаюся собаками, але є спеціалісти, які спеціалізуються на котах, тому це не є якоюсь проблемою. А якщо, от, можливо, є якісь конкретні поради, що мають господарі зробити конкретно перед тим, як принести додому нового члена сім'ї, тваринку? Окей. Перше, підготуватись морально, напевно, придбати якісь заспокійливі засоби, тому що хвилювань буде багато. Друге, це підготувати оселю. Це елементарно там мисочка для води їжі, причому до води має бути доступ цілодобової собаки і лежаночка, і базове спорядження, там типу повідочок,
Єдине, що шийних шлейку рекомендую купувати, коли вже буде на що міряти. А ось розплануйте час на догляд. Тобто це якийсь календар завести чи... Та це вже для мене, знаєте, такі речі зрозумілі. Я такі думаю, як їх можна не розуміти. Типу усвідомити, що тепер частину вашого дня буде займатися тварина. Точно. Як мінімум вигул, годування, ветеринар. Просто почухати, більше прогулянка. Більше прогулянка, бо люди сподіваються за 15-20 хвилин погуляти з собакою, все, але насправді треба щонайменше двічі на день від 45 хвилин, а якщо це цьогодні, це Правда? Правда! 4-5 разів. І Руся підтримує далі. А до речі, а скільки от з нею ти гуляєш щодня? Тут питання в тому, що буває по-різному. Насправді, бувають сумні дні, це коли в мене купа роботи, і ми бачимося з нею зранку і ввечері. Бувають ситуації, коли от прям вона зі мною. Нещодавно в мене була поїздка в Одесу, я спеціально поїхав на машині, щоб її нікуди не залишати. Вона була зі мною 24/7. Pet-friendly заклади, всюди, в ресторан, який не пускають. Ні, давайте домовимось, бо я хочу з собакою. Якщо не з собакою, то я не заходжу. Що таке оце слово? Pet-friendly? Так. Це коли пускають з собаками, якщо вона себе чимно поводить. От як у нас сьогодні pet-friendly студія. Ірі можна все. Валятися на дивані, це ми про це говоримо. Точно. Хіба що без намордника. Ага, а треба, щоб в ньому було. Ну, як в громадських місцях має бути, але будемо думати, що у нас таке вибіркове законодавство і можна без намордника. А я помітила, мені здається, що у Ірусі є жетончик спеціальний. Так, так, так. Це документ, це частинний документ. Що має бути у тварини і до чого готуватися господарям, де вони мають її зареєструвати, який перелік документів? Тут документи на людину, в першу чергу, паспорт, ідентифікаційний код, тому що це якби офіційна державна реєстрація собаки. От, другий момент – це ветеринарний паспорт, наявність, ну, щоб собака була здорова, і наявність ветеринарного паспорту на собаку, який би підтверджував вакцинацію, тому подібне. От, це теж з офіційного. А де це реєструвати? В кожному місті, я не впевнений, що в селищних радах, але там, умовно кажучи, в великих містах, є комунальні служби, які виконують цю функцію реєстрації тварин. Можливо, в якихось там конкретних містах цю функцію виконують там ветеринарні клініки або там державна ветеринарна клініка, яка там перенаправляє ці документи, ці дані до державного реєстру. А може настільки оцифровізовані, чи можливо, щоб документи на тварину домашню, вони були, ну, наприклад, в дії? Чи це фантазія? Ну, напевно, хотілося б, щоб так було. Тобто це раціональна пропозиція? В цьому є сенс, тому що кожна собака зобов'язана, це не добровільно, це кожна собака має бути зареєстрована. І якщо ви йдете по вулиці з собакою, то у вас мають бути якісь підтверджуючі речі. От в моєму випадку, да, це там типу державний QR. QR-жетон, так? QR-жетон, да. Але має бути підтверджено, що це особисто там ваша собака. А страховка має бути на собаку? Так. В Європі це дуже така розповсюджена практика, дуже багато страхують своїх улюбленців. Чи працює вона в Україні? Я знаю, що вона точно є. Вона є, вона є обов'язковою для собак зі списку потенційно небезпечних порід від завдання шкоди третім особам. Тобто елементарна собака може там... не обов'язково, що там прям покусала, да, якийсь там критичний сценарій. Може, елементарно гавкало, людина там впала собі, собі щось забила, там одяг пошкодила. Що це за порода? Чи так не згадаєш? Є, ну, вівчарка входить, як мінімум. Різні собаки з групи компаньйонів, стафаширський тер'єр, амстаф, догі певні. От. І причому цей список, до речі, хай глядачі перевіряють, тому що є всеукраїнський список і є ще список місцевий по містах. Тобто, наприклад, якщо я не помиляюсь, то в місті Києві ще входить собака там породи яхтер'єра, яка є невеликою. Але це не точно. Я пам'ятаю, що про це була розмова, чи я не пам'ятаю, чи це прийняли. Хоча всі звикли, що небезпечні породи – це великі. Нічого подібного. Їх за своїми рисами обирають. Влади, ну і таке, ну не те, що неприємне, але серйозне, болюче питання для власників тварин – стерилізація. От в Іспанії в цьому законі це питання, воно обумовлене. Як у нас, наскільки це необхідно? В нас це не є обов'язковим для собак, наскільки я знаю. От, але я хочу сказати, що якщо років 5 назад люди задавали питання, я пам'ятаю, коли там з людьми спілкувався, вони говорили, там, типу, а чи треба, а як же ж, це ж хлопчик, це дівчинка, то зараз взагалі от питань не виникає. Єдине питання – це стерилізувати до статевого дозрівання чи після. Тобто люди стали значно свідоміші за цей час. І
Я не знаю, чи треба це вводити як обов'язково для собак. Ну, для котів, я думаю, що треба, тому що ці, знаєте, історії, коли привели там котя додому. От. Дуже багато свідомих людей, які це роблять самостійно. Ну, а тварині це во благо, чи як? Ну, от ветеринари ж кажуть, що вони навіть живуть довше. Так, довше. Звичайно. Вони це допомагає уникнути певних проблем, гормональних моментів. Зазвичай тваринка стає спокійніше. От, наприклад, в мене була ситуація, через те, що Іра була службова собака, я не міг її стерилізувати. І я її стерилізував півтора року назад. І то це було там, типу, за медичними показниками, і вона навіть стала значно активнішою в сенсі того, що видно, що воно її турбувало. Класно. Я так свої обрії розширю. Ти вже готовий завести собаку? Скажи. Або в притулок на тест-драйв. Я давно не те, що готовий. Я хочу, але не можу. От, тому що треба, щоб всі були готові. Це рішення спільне. Всі члени родини мають до цього прийти. 100%. Я думаю, що от те, що ми тільки що проговорили, когось воно може налякати насправді. Але треба чітко усвідомлювати, що будь-яка тварина, собака, кіт, там попугай чи криска – це не іграшка, це велика відповідальність. І перед тим, як зводити, людина має бути до цього готова. Але от ми могли налякати, але я думаю, що взагалі собака – це одне з кращих, що може трапитися з людиною в житті. Але це моя особиста думка, тому що я собачниця, от просто від кінчика носа до п'яток. От подивіться в ці очі. Іруся, чому сумуєш? Друзі, приходь до нас ще. Ми поки що тут влаштуємо невеличкий сеанс чухання Іри і повернемось до мить. З понеділка по четвер. Країна живе, країна говорить, країна змінюється. Чи справді охоронець – убивця одеського бізнесмена? Не міг цього зробити. Він мав значні борги. Ті докази є недопустимі. Це єдиний свідок. Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням? У вас була небажана вагітність, якої ви позбулися. Дітей у вас взагалі нема. Нема. Шок. Не хочете нічого сказати. Ексклюзив. Що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті? Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути. Нічого ви не вдієте. Все схвачено. На вашого сина полювали. Будь ласка, послухайте мене. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.